37-го років, після воєнного винищення так званої буржуазної інтелігенції, а скільки було так званих куркульських заколотів, скільки було протистоянь проти свавілля чекістів і комсомольців, скільки цієї боротьби триває і по сьогоднішній день. Ви знаєте, вчора, коли народні депутати України зачитували звернення до всіх парламентарів світу, вони у хвилині пам'яті та скорботи згадували свою історію і ті сторінки, які обов'язково треба повторювати щодня. Але, власне, ті, хто продовжують дотримуватися свого права, що такого не було, представники і прихильники тих країн, хто досі не визнали акт геноциду Голодомору в Україні, хто відроджував руський мір і намагається відстоювати його і сьогодні своїм, здавалося б, правом і прихильністю жителів України, вони не встають з своїх місць, вони не чують голосів мертвих із могил, вони не розуміють того, як може помирати матір, тримаючи на руках своє дитя. Кожен із вас вихований на українській літературі, і всі прекрасно знають, в який спосіб повертається історія до нас. Але Україна завжди була сильна родинною пам'яттю і тим, що захищала історію і берегла пам'ять про своє минуле. У кожного з нас є своя історія. Я знаю історію своїх рідних Чернігівської області. Я знаю історію своїх рідних по лінії своєї дружини. А це мільйони, десятки мільйонів, а станом на 33-й рік це половина населення усієї України. Ви знаєте, якщо процитувати Академія Сергійчука, можна визнати, що Голодомор – це один із тих механізмів системного протистояння і винищення українців. Це та системна боротьба проти винищення духовенства, культури, інтелігенції. Це повна зачистка, яка продовжує мати місце і на сході країни сьогодні. І тільки завдяки тим, хто вистояв, завдяки тим спадкоємцям отих куркулів і ворогів прод і хліб заготівель тримається Україна сьогодні. Відроджується Україна і встає з колін. 25 років української незалежності і мільйони українців, розвіяних по всіх світах і континентах, які пам'ятають ці страшні роки. І тому те, що світ об'єднується довкола України, те, що Європа відкриває очі після страшних актів, терактів у своїх столицях, говорить про одне. Як ніколи світ єдиний у боротьбі проти світового тероризму і карлика у Кремлі.